Світлана Олексіна про мапу дубів дізналась з інтернету. Говорить, після закінчення карантину не проти долучитись. Якщо чесно, я багато інформації не чула, але бачила у Фейсбуці. Ну, як на мене, досить цікаво, і я вважаю, що багатьом ця тема буде цікавою. Я думаю, що підтримати варто. Я вважаю, що озеленення міста, перш за все, це ситуація екології, надважливо, і як для молоді, для літніх людей, просто, можливо, для прогулянок з дітьми, для гарних фотографій, особливо гарно весною, коли все цвіте, все пахне, особливо такий весняний настрій відразу, навіть і квіти, тюльпани, дерева, ну, просто настрій гарний і чиста екологія. Я вважаю, що так, непримінно треба. Це перший дуб Олега Мудрака. Чоловік посадив його 18 років тому. Вже 4 роки дуб дає свої жолоді, які потім Олег збирає, пророщує та висаджує по місту. Його дуби вже є на мапі. Розповідає, з чого все починалось. Це був звичайний експромт, коли зупинившись. Це був експромт. Коли ми в 2002 році зупинилися пообідати в районі Умані, я прогулявся в дубовий гай і побачив кілька граційних і грандіозних дубів, від яких взяв якусь кількість жолудів. Після приїхав додому, вичитав в інтернеті, як правильно з ними чинити, як їх готувати до посадки, виконав усі необхідні процедури, і через 3 місяці вони були у мене висаджені у вазончиках на звичайному підвіконні. На мій подив, всі жолуді проросли, і навесні цього ж року вони були висаджені. Чому саме дуб? Тому що дуб – це не тополя, яка через 30-40 років буде знесена або впаде від пориву вітру, при цьому щепухом викликавши алергію оточуючим. Дуб – це благородне дерево, про яке величезна кількість легенд ходить, в тому числі і на наших теренах. Я вважаю, що це дуже потрібне, дуже бюджетна справа. І ми хочемо організувати процес збору заготівлі таких жолудів, пророщування їх і надання їх для самостійної висадки в Миколаєві. Олег Дорош вирішив створити мапу дубів, аби миколаївці знали, що в місті є віковічні дерева. Чоловік говорить, для Миколаєва це дерево особливе. Воно символізує мужність, незламність та силу. Що наші миколаївські дуби в першу чергу потребують якоїсь певної допомоги. Мапа ця була створена не просто так, щоб, в принципі, вона і створена для того, щоб люди бачили, де ростуть дуби миколаївські, вони всі знають вікові. Але і для того, щоб створити, так би мовити, список дерев, які можливо заповідувати, які потребують охорони, ну, статусу охоронного. От. І, власне, цим ми і будемо займатися, це наш наступний крок. Тобто існує мапа з фотографіями цих дубів, є інформація про деякі з них. От. І є дуби у нас в Миколаєві, принаймні десь так, до 10, які можливо, які потребують заповідання, тобто які можливо заповідати. Ось цей дуб, який позаду нас, він заповіданий. Тобто він охороняється державою, так, але він зараз в дуже поганому стані. Я зробив мапу відкритою для всіх. Спочатку була ідея зробити лише на мапі відмітити вікові дерева. І я туди, коли робив матеріал про дуби, я відмічав саме вікові дерева, які там 100 чи близько 100 років, бо там дуже важко визначити. От. І там десь було до десятка дерев. А після цього все це просто переросло. Спочатку мапа називалась «Вікові дуби Миколаєва», а потім у нас виникла ідея, щоб не зробити її, якби, загалом всі дуби охопити. І зараз люди додають просто дуби, навіть ті, які саджали. Таким чином ми відкриваємо по місту дуже багато дерев, які навіть, можливо, і не здогадувалися. Мапа створювалась за 10 хвилин. На ній відзначені вікові та молоді дуби, які ростуть у Миколаєві. Мапа поповнюється. Зараз тут відзначено близько 50 дубів. Ніна Була, Сергій Коропятник. Новини на Суспільному. Миколаїв.